То що, Джесіко, ким ти хочеш стати? Ветеринаром. А я пожежником. А ти, Венсане? Я хочу купу вільного часу і нічого не робити, навіть коли працюю. Так, добре. І що ж це за професія така? Держслужбовець або депутат. Я передзвоню на нараді. Відмовити. Ось твій дозвіл на полювання. Дякую, я вам тут дещо приніс. Це ніяка не корупція. Усі, кого буде скорочено, отримають виплати. Якщо відмовитись піти за власним бажанням, я переведу вас у страшне місце. Тебе змушують звільнитись, не ведись, хай переводять. Тому не погодитись? Хочеш подарувати комусь жирне місце? Знайдіть йому таку роботу, щоб він пожалкував, що не миє туалети. Ваша робота – захищати персонал станції від нападів полярних ведмедів. Ваш попередник дуже гарно працював. Але, на жаль, недовго. Ви ж розумієте, тварина Монеді самотньо. Так, так. У вас буде спецкостюм дуже гарний. На ньому навіть зачіпок від пазурів не лишається. Подивимось, наскільки його вистачить. А ми йому дозвіл не підпишемо. Але ж це потрібно йому для проведення дослідів. Для дослідів? Так. Хай досліджує щось інше. Ніяк не звільніть. Я візьму глобус, розкручу і штрикну пальцем на вмання. Там і буде його наступне місце роботи. Зубами тримай це місце. Працівник року. І куди цього разу? Він не вірить білим людям, це не виховані, зарозумілі егоїсти. Ваша правда. Та це тільки мала частка білих. Ми звемо їх мешканцями столиці. Скоро у кінотеатрах.